Солотвинська громада зібралася в День прапора України, щоб спільно відсвяткувати державне свято та урочисто відкрити пам'ятний знак, що поставили тут на честь двох легендарних людей – Михайла Колодзінського та Зенона Косака. Це знакова подія для нас нині, особливо зв'язана з тим, що окрім Дня прапора ми нині відкрили пам'ятник полеглим січовикам у 39-му році, які склали свої голови за незалежність, за батьківщину, Закарпатську Україну. Наш регіон є мультінаціональним, у більшості населення 90% складають румини. Незважаючи на це, для нас державна мова є українська мова, ми нею спілкуємося. Державні символи є основний пріоритет для усіх мешканців нашої громади, незважаючи на це, що ми є фактично на самому західному кордоні. Право підняти державний прапор України надали військовим прикордонного відділення Солотвино, відділу прикордонної служби Тячів, 27-го прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі. Дуже важлива подія не лише для Солотвинської громади, для Закарпаття в цілому і, напевно, для України. Бо тому що постаті, яких ми сьогодні в день у державного прапора, постаті, які ми сьогодні вшановуємо, це і полковник Михайло Колодзінський, і його ад'ютант Зенон Косак, тобто заступник його, це є постаті непересічні, це є одні з величних людей української визвольної боротьби. На 30-му році незалежності ми нарешті починаємо відновлювати історичну справедливість, ми починаємо вшановувати своїх героїв, ми бачимо, хто воював за нашу державу і на кого маємо опиратися в майбутньому. З віршами на заході традиційно виступили діти. Гімн пролунав у виконанні Ангеліни Йовдій. Участь в урочистостях взяли місцеві жителі, представники органів місцевого самоврядування, працівники загальної та дошкільної освіти. Днем українського прапора, днем напередень незалежності і, звичайно, святом, тому що я рахую це свято, перед відкриттям пам'ятника українським героям. Тому що як тоді, так сьогодні наші герої захищають нашу країну. Ось так з кращими традиціями відзначили на Тячівщині День української незалежності.